Вимушена переселенка Наталія Брага у Хмельницький переїхала рік тому. Жінка розповідає, періодично приходить брати безкоштовно речі у соціальний магазин «Доброзахист». Є теплі речі, є обуви багато взяти на дитину, є і на дітей, і на дорослих, так вистачає. 50 людей на день в середньому приходять, аби взяти безкоштовно речі у соціальному магазині. Працювати центр видачі одягу почав із перших днів повномасштабної війни. Зараз він відчинений тричі на тиждень – у вівторок, четвер та суботу в мікрорайоні Озерна, розповідає волонтерка громадської організації «Захист» Ольга Якушко. Каже, одяг видають за наявності документів як вимушеним переселенцям, так і хмельничанам. Довідку, що він переселенець. Хмельничани, то ми такі, що пенсіонер чи паспорт, і теж записуємо фамілію, прізвище, і звідки, і люди собі вибирають, що їм потрібно. Обмежень немає, кому скільки треба. Одному треба тільки ковтинка, другому тільки курточка. А є що більше, як багатодітні сім'ї до нас приходять. Раїса Соломко вимушено переїхала з Куп'янська до Хмельницького через повномасштабне вторгнення Росії. Жінка також приходить в центр, сьогодні тут шукає теплі речі. Брюки треба, кофти якісь треба, щоб тепліше було, чи якусь жилетку, чи якусь накидку. Ольга Якушко каже, вживані та нові речі сюди віддають також безкоштовно місцеві жителі. Зараз тут є запит на зимовий одяг. У Доброзахист можна приносити випрані та в гарному стані речі, кажуть волонтери. Ну, у нас одяг все на хлопчика, дитячий. Дякую. Тут тепліше, і тут іграшки, тут доросле, і тут доросле. Волонтерка громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» Ірина Романова розповідає, приносити можна сюди також іграшки. Їх беруть люди із дітьми. Нові речі дають місцеві підприємці. Також вимушені переселенці можуть тут отримати, зокрема, продукти. При наявності паспорта і довідки, що він є внутрішньо приміщеною особою, і отримати у нас памперси, дитячі харчування, дитячі суміші, також раз на місяць побутову хімію за наявності. Маю також право раз на місяць отримати крупи. Це рис, це кукурудзяна крупа, пшенична крупа. Ірина Романова каже, люди, які нещодавно вимушено переїхали через війну, можуть тут взяти й нову постільну білизну, а також подушки та ковдри. Вікторія Мельник, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.